16 людей, у тому числі одна дитина, постраждали в аварії на Дніпропетровщині. ДТП сталося сьогодні о 7 ранку поблизу села Обухівка. Вантажівка на повній швидкості влетіла в рейсовий приміський автобус, який їхав у тому ж напрямі. Унаслідок зіткнення маршрутка перекинулася. Припускають, що водій ваговоза заснув за кермом. На місці працюють рятувальники та слідчі.